Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Юний король. Було це ввечері напередодні коронації, коли юний король зостався нарешті сам у своїй розкішній спальні. Його придворні щойно повиходили, вклонившись аж до землі за церемоніальними звичаями тих часів, і повернулися до великої зали палацу, щоб дістати останні напучення професора етикету. Дехто з них ще не зовсім утратив свої природні манери, а у придворця, слід нагадати, це неабияка влада. Юнак, а королю вже минув 16-й, ані трохи не засмутився тим, що придворні залишили його самого в спальні. Навпаки, з полегшенням зітхнув і, відкинувшись на м'які подушки гаптованої кушетки, непорушно лежав, розтуливши рота і дивлячись широко розплющеними очима, немов той лісовий фаун чи молодий звір, що зненацька вскочив у поставлену мисливцями пастку. А його таки й справді знайшли мисливці, натрапивши випадково на хлопця, коли він, босий і простоволосий, із сопілкою в руці, гнав кіз бідного пастуха, який його вигодував і сином якого він завжди себе вважав. Син єдиної доньки старого короля, що потай одружилася з чоловіком набагато нижчого стану, з іноземцем, як подейкували одні, котрий чарівними звуками флейти змусив молоду принцесу покохати його, чи той, як казали інші, з художником із Рімені, якому принцеса приділила забагато уваги, і який раптово зник із міста, не докінчивши розписів собору. Дитя ж, коли воно прожило лише тиждень на світі, викрали у матері, як та заснула, і віддали одному бідному селянинові та його дружині, що не мали своїх дітей і жили в глухому лісі, куди понад 2 дні треба було їхати від міста. За годину після того, як русява дівчина-мати прокинулася і не знайшла дитинки, вона вмерла, чи то від горя, як запевняв придворний лікар, чи від швидкодіючої італійської отрути, підсипаної в келих вина вкупі з прянощами, як подейкували інші. І саме в той час, коли довірений гонець, що привіз у сідлі немовля, зіскочив із змореного коня й постукав у нетесані двері пастушої халупи, тіло принцеси опустили в сиру могилу, викопану на давно закритому цвинтарі поза мурами міста, у могилу, в якій, як розповідали очевидці, вже лежало тіло юнака незвичайної заморської краси, чиї руки були зв'язані за спиною, а груди прохромлені в багатьох місцях колієм. Такі подробиці ширилися пошепки серед придворних. Але певним і достовірним стало те, що король, умираючи, чи то від бажання спокутувати свій великий гріх, чи від намагання зберегти королівство, наказав привести хлопця і при членах Великої Ради проголосив його своїм наступником. І здається, що вже від першої миті свого визнання юнак виявив ознаки тієї дивної пристрасті до прекрасного, якій судилося так сильно вплинути на його життя. Ті, що вперше супроводжували юнака до його покоїв, не раз розповідали, як із його вуст зривалися вигуки вдоволення, коли йому показували приготовлене для нього вишукане вбрання та коштовні ювелірні вироби, і про той майже дикий захват, з яким він стяг із себе й жбурнув геть шкіряний лейбик і грубий засмальцьований кожушок. Він, щоправда, часом нудьгував
за привіллям лісового життя, і його завжди дратували недокучливі церемонії при дворі, що відбирали щодня так багато часу. Але чудовий палац, обитель утіх, господарем якого став юнак, здавався йому новим світом, ніби зумисне створеним для розкошів. І як тільки щастило вислизнути з засідання королівської ради чи з якоїсь аудієнції, він збігав широкими порфірними сходами з позолоченими бронзовими левами і йшов від кімнати до кімнати, від галереї до галереї, ніби жадаючи знайти в красі заспокоєння від болю та душевної недуги. У цих, як він казав, мандрівках із відкриттями для себе, а вони й справді були для нього мандрівками по дивовижній країні, його іноді супроводжували стрункі двірцеві пажі в білих перуках, у широкополих лівреях та яскравих тріпотливих стрічках. Але найчастіше він ходив сам, інтуїтивно відчуваючи, що таїнства мистецтва найкраще пізнаються потаємно, і що краса, як і мудрість, любить усамітнених обожнювачів. Яких тільки химерних чуток не ходило про нього. Так розповідали буцімто огрядний бургомістр, прибувши до юнака, аби виголосити пишномовне звернення від імені всіх громадян столиці, застав його на колінах у благоговійному захопленні перед великою картиною, щойно привезеною з Венеції. Це розцінювалося як поклоніння якомусь новому божеству. Розповідали також, що він був десь подівся на кілька годин, і що після тривалих пошуків його знайшли у невеличкій комірчині однієї з північних веж палацу, де він, ніби заклякши, не зводив очей із грецької геми, на якій був вигравійований Адоніс. А ще казали, що бачили, як він припадав гарячими вустами до знайденої в мулі річки при спорудженні містка мармурової статуї, на якій було викарбувано ім'я раба, що належав імператорові Адріану. Подейкували також, що він якось просидів цілісіньку ніч, спостерігаючи, як місячне світло впливає на срібний образ Ендеміона. Усе рідкісне й коштовне остаточно заволоділо юнаком, і в гонитві за ним він порозсилав по всіх усюдах багатьох купців, кого по бурштин до грубих рибалок на узбережжі північних морів, кого до Єгипту на пошуки дивовижної зеленої бірюзи, яку можна знайти лише в гробницях фараонів, і яка має, кажуть, чудодійні властивості, кого до Персії по шовкові килими і розписаний посуд, а ще кого до Індії по серпанкові намітки і розмальовану слонову кістку, місячні камінці і нефритові браслети, сандалову деревину і блакитну емаль та шалі з тонкорунної вовни. Однак найбільше задумувався він над гаптованими золотими шатами, які мав одягнути на коронування, рясно оздобленою рубінами короною та вкритим рядочками й густими кільцями перлів скіпетром. Саме це й турбувало його сьогодні о цій вечірній порі, коли він приліг на розкішну кушетку і дивився, не зводячи погляду, на товсту соснову головешку, що догоряла у відкритому каміні. Чимало місяців минуло відтоді, як йому подали виконані найкращими митцями ескізи, і він наказав, щоб ремісники день і ніч працювали над їхнім втіленням і по всьому світу шукали коштовне каміння, гідне їхнього хисту. Він уявляв себе на повен зріст на високій казальниці собору в дорогоцінних шатах короля, і на його дитячих губах довгенько грала усмішка, освітлюючи яскравим відблиском його чорні лісові очі. Трохи перегодя він підвівся
і, спираючись на верхній різьблений карниз каміна, обвів поглядом наповнену сутінками спальню. Стіни були драпіровані дорогими гобеленами із зображенням тріумфу краси. Один куток затуляла велика шафа, інкрустована агатом і ляпіс-лазур'ю, а навпроти вікна стояла на диво тонкої роботи гірка з глазурованими поличками, розцяцькованими золотими блискітками і викладеними золотою мозаїкою, на яких були розставлені тремтливі келихи з найтоншого венеціанського скла і онісова з чорними прожилками чаша. На шовковому покривалі королівського ложа вирізнялися бліді вишиті маки, що, здавалося, випали із стомлених рук сну, а високі очеретини гравійованої слонової кістки утримували над ложем оксамитовий балдахін, з якого, немов біла піна, здіймалося страусове пір'я, що сягало аж до блідо-зеленого ліплення стелі. Усміхнений нарцис із зеленуватої бронзи тримав над головою поліроване дзеркало. На столі стояла пласка аметистова чаша. Крізь вікно виднілася величезна баня собору, яка бовваніла, мов здоровений пузир, над потьмянілими довколишніми будинками та над стомленими вартовими, що ходили то вперед, то назад, на ледь помітній у серпанку вечірнього туману терасі. Десь далеко в садку тьохкав соловей. Спальню наповнював легкий запах жасмину. Юнак відкинув із лоба рудуваті кучері і, взявши лютню, перебрав пальцями струни. Обважнілі повіки стулилися, і його пойняла млосна в'ялість. Досі він ще ніколи не відчував так тонко і з такою гостротою трепетної радості, таїнства й чаклунської сили прекрасних речей. Коли дзигарі на вежі пробили північ, він торкнув дзвіночка, і увійшли пажі, які роздягли його, покропили водою, настояною на пелюстках троянд, руки і притрусили квітками подушку. За кілька хвилин, після того, як вони вийшли, юнак уже спав. Йому приснилося, неначе він десь у довгій низькій майстерні на піддашші серед шуму й стукоту безлічі ткацьких верстатів. Кволі сонячні промені, що пробивалися крізь загратовані вікна, освітили виснажені постаті ткачів, що посхилялися над верстатами. Бліді, хворобливі з вигляду діти, скоцюрбившись, тулилися на широких поперечних балках верстатів. Коли човники пробігали крізь основу, діти піднімали важкі рейки, а коли човники зупинялися, вони швидко відсмикували руки, і рейки падали, а діти збирали докупи нитки. У дітей від постійного недоїдання глибоко позападали щоки, а їхні худі руки тремтіли. Кілька виснажених жінок сиділи за столом і шили. Навколо стояв огидний запах. Повітря було важке й неприємне, по сирих стінах текли брудні патьоки, зі стелі капало. Юний король підійшов до одного ткача і став спостерігати за ним. Ткач сердито зиркнув на нього і промовив: «Ти чого на мене так зориш? Тебе часом не хазяїн наш підіслав, щоб шпигувати за нами?» «А хто твій хазяїн?» – запитав юний король. «Хто хазяїн?» – сердито вигукнув ткач. «Він такий же чоловік, як і я. Різниця між нами тільки в тому, що він убирається в гарну одіж, а я ходжу в дранті, та ще в тому, що я охляв із голоду, а він страждає від переїдання». «У нашій країні всі вільні», – сказав юний король, – «і ти не можеш бути чиїмось рабом».
На війні, відповів ткач, дужчі поневолюють слабших, а в мирний час багаті роблять рабів із бідних. Ми мусимо працювати, щоб жити, але нам платять такі мізерні гроші, що ми вмираємо з голоду. Ми надриваємося на багачів днями і ночами, а вони набивають собі скрині золотом. Діти наші передчасно вчахають, і їхні дорогі нам личка суворішають і жорстокішають. Ми чавимо грона винограду, а вино п'ють інші. Ми засіваємо поля, а у нас на столах немає хліба. Ми в кайданах, хоч ніхто їх і не бачить. Отож ми раби, хоч нас і називають вільними людьми. І в такому становищі всі? Запитав юний король. Усі, відповів ткач. Старі й малі, жінки й чоловіки. Нас душать своїми цінами купці, і ми змушені приставати на їхні умови. Священник проїжджає повз нас, перебирає свої чотки і голови не повертає в наш бік. І жодній душі до нас нема ніякого діла. Нашими темними завулками бродить убоство з ненаситними очима, а за ним, з отупілим поглядом, волочиться гріх. Злидні будять нас уранці, а сором сидить біля нас уночі. Та хіба це тобі болить? Ти не з наших. Твоє обличчя аж надто радісне. І спохмурнілий ткач відвернувся. Він штовхнув човника через основу, і юний король побачив, що човник потяг золоту нитку. Його пайняв великий страх, і він спитав у ткача: «Що за одежу ти тчеш?» «Це убрання на коронацію юного короля», – відповів ткач. «А нащо це тобі?» Юний король голосно скрикнув і прокинувся. Та враз заспокоївся. Він у своїх покоях. У вікно світить золотавий місяць, що висить у тьмяному небі. І він знову заснув, і знову йому приснився сон. Ось він лежить десь на палубі велетенської галери, на якій веслують 100 рабів, а на килимі поруч нього сидить сам капітан галери. Такий чорний, ніби з ебенового дерева, а на голові тюрбан із червоного шовку. Великі срібні сережки повідтягували йому вуха, а в руках у нього терези із слонової кістки. Раби були майже голі, тільки в порваних стегнових пов'язках, і кожен із них прикутий ланцюгом до свого сусіда. Над галерою пряжило сонце, а поміж рядами туди й сюди бігали негри і періщили рабів ремінними батогами. Ті раз по раз витягували свої ходющі руки і опускали у воду важкі весла, з-під яких вилітали солоні бризки. Зайшовши нарешті у невеличку гавань, негри заходилися міряти глибину. З берега повіяв легенький вітрець і припорошив палубу й велике трикутне вітрило дрібненьким червоним пилом. Прискакали 3 араби на диких віслюках і кинули в негрів списами. Капітан галери вхопив розмальований лук, вистрілив і влучив одному з арабів у горло. Той, мов сніп, шубовснув у воду, а його друзяки чкурнули на своїх віслюках геть. За ними неквапливо поїхала на верблюді жінка в жовтій чадрі, весь час оглядаючись на те місце, де впав у воду араб. Кинувши якір і згорнувши вітрило, негри пішли в трюм і винесли звідти трап. Капітан галери перекинув один його кінець через борт, а другим зачепив за 2 залізні стояки на палубі. Тоді негри схопили наймолодшого з рабів, збили у нього з ніг кайдани, затулили йому ніздрі й вуха воском і прив'язали до пояса великий камінь. Раб незграбно зліз по трапу і зник під водою. Там, де він пірнув, з'явилися бульки.
Кілька рабів, не відриваючи погляду, заворожено дивилися за борт. На носі галери сидів заклинач акул і монотонно бив у барабан. Через деякий час Нерець випірнув із води і, зіпаючи, вхопився лівою рукою за трап, а правою простяг перлину. Негри вхопили її, а раба зіпхнули назад у воду. Тим часом інші раби спали на веслах. Знову й знову Нерець вигулькував із води і щоразу подавав чудову перлину. Капітан галери зважував кожну з них і ховав у зелений шкіряний гаманець. Юний король намагався заговорити, але його язик, здавалося, прилип до піднебіння, а губи не слухалися. Негри базікали один з одним, а потім щинили суперечку через зразок блискучого намиста. Двоє птахів кружляли над судном. Аж ось Нерець з'явився на поверхні води востаннє, і перлина, яку він подав, була прекрасніша за всі перли Ормуса, бо мала форму повного місяця і була біліша за ранкову зорю. А от обличчя раба полотніло, і коли він перекинувся через борт і впав на палубу, у нього з носа пішла кров. Кілька разів він конвульсивно здригнувся і завмер. Негри стинули плечима і викинули тіло за борт. А капітан галери засміявся, взяв перлину, роздивився її, притиснув до лоба й уклонився. — Вона піде на скіпетр юному королеві, — сказав він, і подав неграм знак підіймати якір. І коли юний король почув це, він так скрикнув, що аж прокинувся, і крізь вікно побачив довгі сірі пальці світанку, які чіплялися за блякнучі зорі. І він знову заснув, і йому знову приснився сон. Снилося йому, що йде він похмурим лісом, а довкіл нього дивовижні фрукти і отруйні квіти. Під ногами сичать гадюки, а вгорі пурхають, скрикуючи й перелітаючи з гілки на гілку пишних кольорів папуги. На гарячому болоті сплять велетенські черепахи, на деревах аж кишить мавпами й павичами. Він ішов і йшов, аж доки дійшов до узлісся, де побачив силу селенну людей, які, вибиваючись із сил, працювали на дні русла висохлої річки. Одні, мов мурахи, метушилися на скелі, другі копали глибоченні ями і спускалися в них, треті величезними колунами розколювали каміння, четверті порпалися в піску. Вони виривали з корінням кактуси і топталися по їхніх червоних квітках. Вони дуже квапилися, перегукувалися між собою, і жоден не стояв без діла. Із темної пащі однієї з печер за ними стежили смерть і пожадливість. І смерть сказала: «Я стомилася. Віддай мені третину цих людей і відпусти мене». Але пожадливість похитала головою: «Не віддам, бо вони мої слуги». Та смерть не відчепилася від неї і спитала: «А що ти тримаєш у руці?» «3 зернини пшениці», – відповіла пожадливість. «А що тобі до того?» «Дай мені одну!» – аж скрикнула смерть. «Я посію її у себе в саду. Тільки одну зернину, і я піду геть». «Нічого я тобі не дам», – отказала пожадливість і сховала руку в складки одягу. І смерть зареготала, взяла чашку і зачерпнула нею води з калюжі, і з чашки вийшла пропасниця. Вона перекачала масу людей, третя частина яких загинула. Позад неї тягся холодний туман, а обабіч за нею гналися водяні змії.
І коли пожадливість побачила, що третя частина тієї маси людей мертва, вона заходилася бити себе у висхлі груди й на повен голос ридати. «Ти вбила третину моїх слуг!» – кричала вона смерті. «Іди звідси геть! Он точиться війна у горах Татарії, і королі кожної воюючої сторони воліють тебе!» Афганці зарізали чорного бика і виступили в похід. Вони відбарабанили списами в щити й наділи вже залізні шоломи. Навіщо тобі, моя долина? І чому ти так довго тут забарилася? Іди геть звідси і більше не повертайся. Ні, відповіла смерть. Доки ти не даси мені пшеничини, я звідси не піду. Але пожадливість іще міцніше затиснула зернини в кулаці і зціпила зуби. «Нічого я тобі не дам», – промимрила вона. Тоді смерть зареготала, взяла чорний камінь, жбурнула його в ліс, і з хащів дикого болиголова вийшла пропасниця в вогненному вбранні. Вона обійшла всю масу людей і до багатьох доторкнулася. І кожен, до кого вона доторкнулася, помер. Де вона йшла, за нею лишалася зів'яла трава. І пожадливість затремтіла, і обсипала собі попелом голову. «Ти жорстока!» – крикнула вона смерті. «В оточених мурами індійських містах голод, а в криницях Самарканда не стало води. Лютує голод у Єгипті, і сарана налетіла з пустелі. Вода в Нілі відійшла від берегів, і жерці звернулися з молитвами до Ісіди й Осіріса. Іди до тих, що потребують тебе, і не чіпай моїх слуг». «Ні», – відповіла смерть, – «доки ти не даси мені пшеничини, я не піду». «Нічого я тобі не дам», – підказала пожадливість. І знов зареготала смерть, заклала пальці в рот, свиснула, і в повітрі закружляла жінка. На лобі в неї було написано її ім'я Чума. Довкола неї літала зграя худющих стерв'ятників. Чума накрила своїми крильми всеньку долину, і жодна людина не зосталася жива. Пожадливість із пронизливим криком пролетіла лісом, а смерть скочила на свого червоного коня і чвалом помчала геть. І мчала вона швидше, ніж вітер. На дні долини повилазили з мулу дракони й страшні лускаті чудовиська, а шакали кинулися нишпорити й нюшити в піску своїми роздутими ніздрями. І юний король заплакав і запитав, хто були ті люди і чого вони шукали в тій долині? «Вони шукали діамантів для королівської корони», – відповів той, що стояв позад нього. Юний король здригнувся і, оглянувшись, побачив чоловіка, одягненого як прочанин, із срібним люстерком у руці. Король поблід і запитав, для якого короля? І прочанин відповів, глянь у це люстерко, і ти побачиш його. Глянув юний король у те люстерко, і, побачивши там своє обличчя, сильно крикнув і прокинувся. Яскраве сонячне світло лилося в його спальню, а на деревах у садку та в парку співали пташки. Увійшли камергер та вищі сановники держави і низько вклонилися йому, а пажі принесли шати, гаптовані золотом, та поклали корону й скіпетр. Юний король окинув їх оком і побачив, що вони чудові, красивіші за все, що він будь-коли бачив. Тоді він пригадав, що йому снилося,
і сказав своїм сановникам: «Заберіть ці шати, я їх не надіну». Придворні були здивовані, а дехто навіть зареготав, бо подумав, що він жартує. Але юний король знов рішуче сказав: «Заберіть ці шати і сховайте їх. Хоч сьогодні й день моєї коронації, я все одно їх не надіну». Бо вони зіткані білими руками болю на ткацькому верстаті смутку. В серці отого діаманта кров, а в серці оцієї перлини смерть. І він розповів про 3 свої сни. Коли двірцеві сановники почули їх, вони почали перешіптуватися. Нема сумніву, він з глузду з'їхав, бо сон — це тільки сон, а не реальність. І що нам життя тих, хто важко працює на нас? Невже людям треба не їсти хліба, аж доки вони не побачать хлібороба, чи не пити вина, аж доки вони не перемовляться словом із виноробом? І камергер сказав юному королеві: «Володарю мій, благаю тебе, відкинь свої чорні думки і надінь оці причудові шати й корону, бо як же люди знатимуть, що ти король?» І глянув тоді на нього юний король. «Ти правду кажеш?» – запитав він. «Невже люди не визнають мене королем, якщо я не буду в королівських шатах?» «Не визнають, володарю мій», – запевнив камергер. «Досі я гадав, що не вбранням людина стає схожою на короля», – відповів юнак. «Та може бути і так, як ти кажеш. І все-таки я не вдягну цих шатів і не надіну цієї корони. Яким я прийшов у цей палац, таким і піду з нього». І він попросив вийти всіх, окрім одного пажа юнака, на рік молодшого від себе. Його він залишив слугувати собі. Скупавшись у чистій воді, юний король відкрив велику мальовану скриню і витяг із неї шкіряного лейбика та кожушка з сириці, які він носив, коли пас на схилах горбів довгошерстих кіз у бідного пастуха. Він надів цю одежу і взяв у руки гирлигу. Юний паж від подиву широко розплющив очі і сказав, усміхаючись: «Володарю мій, тепер я бачу, які в тебе шати і скіпетр, але де ж до них корона?» Тоді юний король відламав пагінець дикого вересу, що плівся по балкону, зробив із нього кільце і надів собі на голову. «Оце й буде мені корона», – відповів він. Отак, убравшись, він вийшов зі своїх покоїв у велику залу палацу, де на нього чекала королівська знать. І знать потішилася. Почулися невдоволені голоси: «Повелителю наш, люди чекають на свого короля, а ти явися їм, як жебрак. Він соромить нашу державу і негідний правити нами». Проте юний король мовчки зійшов порфірними сходами і попрямував до бронзової брами. Там сів на коня, якого йому підвели, і поїхав до собору, а паж-хлопчик побіг за ним навздогін. Люди кипкували з нього і кричали: «Це їде королівський блазень!» А він натяг повід, зупинив коня і сказав їм: «Ні, я ваш король», і розповів їм 3 свої сни. Вийшов тоді з натовпу якийсь чоловік і з гіркотою сказав йому: «Володарю, невже ти не знаєш, що на розкошах багатих тримається життя бідних? Ваша пишнота годує нас, а ваші вади дають нам хліб. Працювати на пана гірко, але працювати ні на кого ще гірше.
Невже ти думаєш, що круки нас прогодують? Чи, може, знаєш проти цього ліки? А може, звелиш покупцеві купити за стільки-то, а продати за стільки-то? Гадаю, що ні. Тому вертайся до палацу і одягнися в пурпур і тоненьку білизну. Нащо тобі морочитися з нами і нашими стражданнями? А хіба багаті й бідні не брати? Запитав юний король. А вже ж, брати, відповів чоловік. І звати багатого брата Каїн. В очах юного короля забриніли сльози. Він їхав далі, під невдоволення натовпу, а малий паж злякався і покинув його. А коли він під'їхав до великого притвору собору, вартові заступили йому алебардами дорогу і сказали, чого тобі тут треба? Цим притвором дозволено входити тільки королеві. І обличчя його запалало гнівом, і він суворо відповів їм, а я і є король. І він розвів їхні алебарди і увійшов до собору. І коли старий єпископ побачив його, одягненого як пастух, він здивовано підвівся зі свого трону, пішов йому назустріч і промовив, «Сину мій, невже на тобі справді королівські шати? А якою короною я увінчуватиму тебе, і який скіпетр вкладатиму тобі в руку? Адже це має бути для тебе днем радості, а не приниження. А чи можна вдягати радості те, що виткане горем? Запитав у нього юний король. І він розповів йому 3 свої сни. Єпископ, почувши їх, насупив брови і сказав, сину мій, я старий і на схилку літ знаю, що багато зла чиниться на цім світі. Жорстокі грабіжники спускаються з гір і забирають малих дітей і продають їх маврам. Леви чатують на каравани і накидаються на верблюдів. Дикі свині витолочують збіжжя в долинах, а лисиці виїдають на пагорбах виноград. Пірати спустошують морське узбережжя і спалюють човни рибалок і відбирають у них сіті. На солончакових болотах живуть у стулених з очерету халупах прокажені, і ніхто не сміє навіть наблизитися до них. Жебраки блукають від міста до міста і їдять разом із собаками. Чи можеш ти зробити так, щоб цього не було? Чи покладеш ти до себе в ліжко прокаженого, і чи посадиш поруч себе за стіл брудного старця? Чи послухається лев твого наказу, і чи підкориться тобі дикий кабан? Чи не мудріший за тебе той, що створив злидні? Тому не хвалю я тебе за те, що ти вчинив, і прошу тебе, їдь назад у палац і звесели своє обличчя, і вдягни шати, які личать королеві, і я увінчаю твою голову золотою короною і дам тобі у руки оздоблений перлами скіпетр. А про сни свої забудь. Тягаря світу цього не понести одній людині, а скрути світу цього не вистраждати одному серцю. І отаке ти виголошуєш у цьому домі? Промовив юний король і пройшов повз єпископа, і зійшов східцями у вівтар, і постав перед образом Христа. Він стояв перед Всевишнім, а праворуч і ліворуч від нього був прекрасний золотий посуд, чаша з бурштиновим вином і слоїки з миром. Він упав навколішки перед святою іконою, і великі свічки яскраво горіли навколо оздобленого коштовним камінням вівтаря. І пахучий димок синенькими кільцями розпливався по собору. Схиливши голову, він молився.
і священики нечутно відійшли від вівтаря в своїх незграбних ризах. Та раптом на дворі почувся дикий лемент, і в собор увірвалися розлючені сановники в прикрашених пір'їнами капелюхах, з оголеними мечами та блискучими сталевими щитами. «Де цей сновидець?» – закричали вони. «Де цей убраний по-жебрацькому король, цей хлопчик, який ганьбить нашу державу? Ми не випустимо його живим, бо він негідний правити нами». А юний король ще нижче схилив у молитві голову, а коли помолився, підвівся з колін і, обернувшись, із сумом глянув на них. І, о диво! Крізь вікна з кольоровою мозаїкою на нього бризнув сніп сонячного світла, і яскраві промені виткали навколо його тіла мережане вбрання, набагато ошатніше за те, що було пошите на замовлення, і так подобалось йому. Суха гирлига враз розцвіла, і на ній розпустилися пуп'янки лілеї, біліші від перлів. Суха колючка розквітла, і на ній розпустилися троянди, червоніші від рубінів. Білішими від перлів були лілеї, а їхні стебла були з яскравого срібла. Червонішими від кривавих рубінів були троянди, і пелюстки в них були із щирого золота. Він стояв у справжніх королівських шатах, і ворота оздобленого коштовним камінням вівтаря розчинилися навстіж, і з незліченних граней кришталевої дароносиці полилося дивовижне й таємниче світло. Він стояв у королівських шатах, і Божа слава наповнила собор, і святі, здавалося, ожили в глибоких нішах. Він постав перед ними у цих прекрасних шатах короля, і загув урочисто орган, і засурмили на повен голос сурмачі, і заспівали хором хлопчики. І всі люди стали навколішки, і сановники сховали в піхви свої мечі і присягнули на вірність, а єпископ поблід, мов стіна, а руки в нього затремтіли. «Тебе увінчав той, хто вище мене!» – вигукнув він і впав перед королем на коліна. І юний король зійшов із високого вівтаря і пішов крізь натовп до палацу. І ніхто не смів підвести голови і глянути йому в обличчя, бо воно було, як у ангела. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.